Налякані, розгублені і втомлені. Щодня сотні людей прибувають з гарячих точок в Ужгород. Прямуючи потягами, автобусами, машинами, залишають домівки. Вимушені переселенці, для українців сьогодні ці слова набувають особливого змісту. Найбільше болить за дітей, які поки не усвідомлюють ситуації. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ, так. Ви куди їдете? За кордон? Да. Як? Вас зустрічають там, чи ви на навчання, куди? Зустрічати будуть. Дякуємо, що ви нас приймаєте, що така навала прийшла на цей. Так що велике вам спасибі. І підтримуєте, і легше морально. Знаєте, того, що втекли з такого страху, а вас спокійно, хоч з дітьми можна. Зустрічають, годують, розселяють, надають медичну та психологічну підтримку. Кипить робота в обласному центрі. Містяни згуртувалися, аби допомогти переселенцям. Спільними зусиллями волонтерів, благодійних, релігійних організацій, місцевої влади організували прийом приїжджих. Понад 3 тисяч тимчасово переселених осіб зараз проживають в місті. Це ті особи, які ми розселили силами міської ради, силами соціальних служб. За минулу ніч у нас 600 нових прибуло, значить, тимчасово переселених осіб. І, ви знаєте, я сьогодні здійснив такий обхід наших шкіл, садочків, гуртожитків, де вони проживають. І, знаєте, ці люди дійсно не пережили там бомбардування, цей важкий переїзд. І вони, знаєте, так кажуть, що ми не чекали такого теплого прийому тут у нас в Закарпатті. На потреби переселенців додатково виділили 15 мільйонів гривень на позачергові сесії міської ради. Проте цього недостатньо, звертаються до ужгородців по допомогу. Слідкуйте за оголошеннями, куди і що потрібно. Загалом у Закарпатті заїхало понад 60 тисяч переселенців. Усіх розмістили і забезпечили необхідним. Виїхало через закарпатські пункти пропуску понад 200 тисяч осіб. В Угорщину на митний пост Лужанку та перейшов на берег Шурень, де оглянув місце накопичення наших громадян, яких там приймали і надавали їм першу там медичну та іншу допомогу. Наразі там вже невеличка кількість є наших громадян, які розвозять автобусами до місць постійного там чи тимчасового проживання на території Угорщини або доправляють на залізничні вокзали для подальшого руху їх по території Євросоюзу. Наразі Міністерством закордонних справ розглядається питання надання нашим громадянам статусу біженця. Яким чином отримати у країнах Євросоюзу, які права це дає, гарантії перебування, фінансова підтримка, соціальний пакет тощо. Крім того, найближчим часом уряд планує затвердити механізм підтримки сімей українців, які втратили роботу через війну і не мають доходу. Я впевнений, що вже скоро ми зможемо сказати нашим людям «повертайтеся». Повертайтеся з Польщі, з Румунії, Словаччини та усіх інших дружніх країн. Повертайтеся, бо загрози більше немає. Ми вже думаємо про майбутнє для всіх українців після війни, про те, як оживити наші міста, як відновити економіку.